Втрутилися у приватне життя бізнесмена та лідера громадського руху «Український вибір» Віктора Медведчука. Печерський суд столиці відкрив кримінальне провадження проти журналістів програми «Схеми». Поскаржився на представників мас-медіа сам Віктор Медведчук і в редакції «Схем» вважають це спробою тиску. Що за конфлікт, власне, виник і що це було за посягання на приватність, розповість Катерина Ключка. Печерський суд столиці розпочав кримінальне провадження проти журналістів програми «Схеми» проекту «Радіо Свободи». Стаття – порушення недоторканності приватного життя. Журналісти нібито зазіхнули на особисте життя бізнесмена та лідера громадського руху «Український вибір» Віктора Медведчука. Про інцидент пише на своїй сторінці у Фейсбук авторка та ведуча програми «Схеми» Наталя Сидлецька. Це ніщо інше, як невдала спроба банального тиску на редакцію. Зараз ми у правовий спосіб домагаємось кримінальної відповідальності для охоронців самого Медведчука, які здійснили фізичний напад на нашу знімальну групу поблизу аеропорту «Київ», перешкодивши їхній законній журналістській діяльності. Одному з охоронців Нацполіція Києва вже вручила підозру. Жінка переконана, знімальна група, автор Михайло Ткач та оператор Кирил Лазаревич діяли в рамках закону. До того ж, виконували прямий журналістський обов'язок. Фіксували дії Медведчука, які нібито можуть свідчити про зловживання ним службовим становищем у власних цілях. Натомість охоронці політика заважали розслідуванню. Ба більше, за словами знімальної групи «Схем», напали на них. Не штовхайте мене! Та що ж ви робите, на ногу встали? Ну дайте ж відпустіть, це ж мій зонтик! Що ж ви робите? Відійдіть від мене! Що ж ви робите оце? Я викликаю поліцію. Це кадри того самого втручання охоронців у роботу журналістів, відзняті наприкінці листопада 2017 року. Нагадаємо, попри заборону прямого авіасполучення Віктор Медведчук на правах представника України в гуманітарній робочій підгрупі тристоронньої контактної групи в Мінську, яка займається, зокрема, визволенням заручників, має право літати між Україною та Росією без зупинок. Однак журналісти програми «Схеми» запідозрили, що Віктор Медведчук використовує ексклюзивне право прямого авіасполучення між Україною та Росією і у своїх бізнесових інтересах. Аби це з'ясувати, знімальна група направилась на вулицю Медову в Києві. Зйомки літака бізнесмена та політика розпочали біля VIP-терміналу. Закінчились вони сутичками. Відійдіть, будь ласка, від оператора. Ми представники ЗМІ. Відійдіть від мене. Ви представники ЗМІ. Представтеся, хто ви. Ми і тобі можемо. Що ви робите? І ось уже кілька місяців немає єдиного рішення. На думку редакції програми «Схеми», було скоєно напад на журналістів. На думку адвокатів Віктора Медведчука, журналісти втрутились у приватне життя бізнесмена. Та на чиєму боці правда, що дозволено законом, а які дії були поза ним, пояснив юрист. Медведчук реалізував своє право на звернення. Коли особи, будь-які особи, юридичні чи фізичні, збирають інформацію, то вони, напевно, роблять це або на підставі певного закону, або повністю в незаконний спосіб. В даному випадку мова йде про журналістів, тобто про осіб, які покликані з своєю професією збирати інформацію. Тому про незаконність ми взагалі тут говорити не можемо. Але всі крапки над «і» у цій справі розставити доведеться суддям. Засідання щодо нападу охорони Віктора Медведчука на журналістів «Схем» призначено вже на 16 березня у Солом'янському суді Києва. А от коли відбудеться суд за скаргою самого Медведчука проти журналістів-розслідувачів, поки невідомо.